Всім привіт! Зараз покажу вам київський квітник. Ну, все так посаджено, все так в гармонії, що я просто в шокі. Тут така цілісність картини, особливо ці рози мілколіпесні, вони так вписалися. Прямо, не знаю, в природньому стилі. Тут так добре попрацював дизайнер. І оці лилейники. Так по-домашньому. Тут стільки видів рослин, що я в шокі. З любої сторони обійдеш, і така гармонія відчувається. Оці лилейники, оці троянди. Така гармонія. Бальзаміни, вроді би. Можу помилятися. Класно. А оці от біленькі, вони ніби морська піна. І тут забороняється вигул собак. Ну і ще тут оця гвоздика росла. О, і чорнобривці навіть, які я зразу не замітив. Красота. І тут в такому стилі. Домашньому такому сільському, але водночас міському. Отак, і отакі отут пальми. Так, і ще я вам хочу подарити лілії. Так, зараз покажу, що у нас тут за кустами. Таке місце для сидіння. І дивіться, яка красива композиція. Тоже попрацював ландшафтний дизайнер добре. І навіть фігурку тут поставив. Красота. Ні, ну скажіть, красота. А лілія, обалдеть. Тут якщо вглуб цього квітника війти, а давайте так і зробимо. Дивіться. Не красота ли? Отакі от дзвіночки, я оце вперше бачу. Воно випадково не отруйне, не ядовите. Красота. Рози, лілії, все підряд. Там. Ой, тут скусили траву, такий запах. А тут такі варігатні форми, теж шикарно. З любої сторони гарно буде дивитися. Отакі у нас квітники в Києві. І оце масів з цих червоних роз теж надає своєї шарму. Свого шарму. О, тут іще. Подивіться, що тут скривається. Така фігурка. Красота. І я